Сьогодні у залі Мукачівського міськрайонного суду оголосили вирок обвинуваченому у вбивстві Михайла Глеби. Варто нагадати, що 24 червня 2019 року ухвалою Львівського апеляційного суду справу було передано на повторний розгляд, оскільки при кваліфікації дій обвинуваченого не встановлено умисел Бішка на заподіяння потерпілому смерті з особливою жорстокістю, а зазначено лише велику кількість спричинених тілесних ушкоджень. Тому у нових судових розглядах прокурор повинен був змінити обвинувальний акт та, зокрема, й саме обвинувачення, проте цього не зробив. За обвинувальний акт вас не питаю. Ми обвинувальний акт прочитали. У викладі фактичних обставин справи ви поміняли багато чого. У обвинуваченні ви щось змінили чи ні? Більш розширено писав. Що саме змінили? Ви переписали обвинувачення слово у слово з тим, що було. Без зміни будь-якого слова і навіть орфографічних знаків. Оскільки прокурор залишив без змін формулювання обвинувачення, не навів, у чому саме, на його думку, полягає особлива жорстокість, підстави та мотиви, за яких сторона обвинувачення дійшла такого висновку, колегія суддів прийняла рішення про перекваліфікацію дій Бішка. Дії обвинуваченого кваліфіковані не за пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд ухвалив Бішка Едгара Андрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 15 років позбавлення волі. Строк відбування покарання Бішку Едгару Андрійовичу відчислювати з 6 січня 2018 року. Таким чином, обвинуваченого засуджено до найвищої міри покарання за цією статтею – 15 років позбавлення волі. Таким вироком незадоволені обидві сторони та громадськість, зокрема. Він дістає чомусь 15 років, і все ще не закінчено. Може справа піти в апеляційний суд, може піти в вищу інстанцію, і всяке може статися. Може цього убійцю відпустять додому. І що далі робити мамі, яку тільки що забрала швидка, тому що вона не могла дочекати кінця засідання і дослухати вирок, який прочитають убійці її єдиного сина. Як жити з цим? Що твориться в нашій країні? Сьогодні потерпілим від цього судового поліцейського свавілля став Бішко. Завтра ж від цих же дій потерпілим може бути будь-хто з нас. Оскаржувати в будь-якому разі будемо, добиватися чи це в апеляційній, в касаційній інстанції, якщо потрібно буде, навіть у Верховному суді. Однак рішення має бути прийняте єдине, законне. На вирок може бути подана апеляція будь-якої із сторін протягом 30 діб.